більшість лідерів сьогодні не хочуть залишитися без посади лідера. Я десь там бачу цю проблему. Можливо, вона не основна, але десь там бачу. Десь власні амбіції стають знову вище того, що держави повинно статися так, щоб відбулося об'єднання, кожен має скласти себе повноваження і запропонувати це об'єднання. Ви пам'ятаєте, ми в свій час, коли хотіли об'єднати два рухи на Волині, я виступив з відкритою заявою і говорив тоді про те, що я готовий відмовитись від посади голови обласної організації руху і підтримати кандидатуру пана Ади, аби ми тоді об'єднали руху. І це теж тоді було відкинуто. Тому саме сьогоднішній день, як для нас волинян, говорить про те, що єдиний правильний шлях, який ми сьогодні обираємо, це шлях формування нової політичної сили. Сили, яка в перспективі буде обирати лідера, а не сили, яка вже має лідера. Ми сьогодні маємо голову партії, але який говорить про те, що він готовий в єдиному центру, він готовий підтримати кандидатуру ту, яка була прийнята, яка була підтримана і яка давала користь для України, для об'єднання українців.